Молодец. Засадили ми нашого трактора. Приходиться відкопувати. Звісно, така кучугура для Т-25 дуже велика. Але вирішили попробувати. Зараз відкопаємо буде їх. Будемо дивитися. Виїхав якось я з гори пополам, взяли, відкопали його, виїхав і наразі доїхав додому, вже заїхав, все. Так що не робіть так, бо це дуже різково. Пока, всім дякую за увагу.